На базі Центру безпеки громадян села Біла Криниця Рівненського району Рівненської області активно функціонує дитяча добровільна пожежна команда. Діти беруть приклад із дорослих, які формують місцеву добровільну пожежну команду територіальної громади. Дитяча команда складається з 15 дітей, хлопчиків та дівчаток віком від 5 до 10 років. Збираються вони один раз на тиждень у вихідні дні по 2 години у класі безпеки, що діє на базі Центру безпеки. З дітьми безпосередньо працює вихователька безпеки, а також співробітники місцевого районного управління ДСНС, які надають методичну допомогу, а також допомагають тренувати маленьких добровольців. Дітей в ігровій та невимушеній формі навчають основних правил безпечної життєдіяльності в побуті, а також головним азам пожежної справи. Таке добровільне волонтерство дуже подобається батькам маленьких добровольців, адже діти стають більш дисциплінованими та слухняними. Самі діти теж у захваті від можливості бути вогнеборцями, відчувати свою важливість та потрібність для громади. Коли я виросту, то буду рятувати людей. Я хочу виїжджати на пожежі і рятувати людей. Я хочу стати хореографом та буду допомагати пожежникам. Будемо сподіватися, що отримані знання в добровільній пожежній команді діти використають у майбутньому з користю і врятують не одне життя. Ми маленькі добровольці, вогнеборці!